Ну і наостанок головне управління національної поліції розпочинає набір на вакантні посади. Шукають кінологів та поліцейських середнього і молодшого сектора реагування. Кожен з конкурсантів має заповнити анкету і надати необхідні документи до відділу відбору. Потім пройти тестування із законодавчої бази та загальних навичок, продемонструвати фізичну підготовку, після чого на учасників чекає співбесіда. Більш детальну інформацію про конкурс можна дізнатись на офіційному сайті головного управління. Термін Проходження первинної підготовки складає 4 місяці. винятком є кінологи, які складають 6 місяців. Можуть прийматися на службу громадяни України віком з 18 років, які мають повну загальну середню освіту, володіють українською мовою.